У студії новин Діана Коржук. Вітаю. Пасажирський потяг номер 143 «Ворух та Київ» в'їхав у вантажний автомобіль на перегоні Хриплин-Братківці вчора. Водій вантажівки порушив правила дорожнього руху та виїхав на нерегульований переїзд. Більше розповів начальник відокремленого підрозділу Івано-Франківська дистанція колії Василь Кащук. В результаті ДТП травмовано водія даного автомобіля. Швидкою він доставлений в обласну лікарню міста Івано-Франківськ. Допущено схід тепловоза однієї колісної пари, ведучу з першої секції тепловоза 2Т10. Також пошкоджено приблизно 300 метрів залізничної колії. Затримка поїзда склала приблизно 2 години. На даний час рух відновлено. Внутрішнє розслідування та перевірка рапорту патрульних Івано-Франківської області про зловживання з витратою бюджетних грошей на миття службових автівок триватиме до 2 місяців. Про це вчора на брифінгу повідомив начальник управління патрульної поліції в області Олег Костенко. У рапорті, який прикарпатські патрульні надіслали у Київ до начальника департаменту патрульної поліції України Євгенія Жукова, вони написали, що самі миють службові автомобілі, незважаючи на те, що їхнє управління закуповує послуги мийки та хімчистки машин. Деталі дізнавалася моя колега Тетяна Куліковська. Патрульний Андрій Захарук – один з тих, хто підписався під рапортом. Каже, що проблема не в тому, щоб помити авто самому. Ніхто не відмовляється від того, щоб помити автомобіль. Це не є складно, це є абсолютно нормальна річ. Тому що ми в них їздимо, це фактично наш другий будинок, наше друге житло. Ми там проводимо дуже багато часу. Помити автомобіль – це не є проблема. Проблема в іншому. Проблема в тому, що чому не відбувалися мийки згідно з договором. Питання в тому, чи ці кошти освоювалися, чи не освоювалися. Думаю, цим будуть розбиратися з цим питанням вже компетентні органи. Перед тим, як відправити рапорт у Київ до начальника департаменту патрульної поліції України Євгенія Жукова, підписанти поспілкувалися з керівником патрульної поліції в Івано-Франківській області. Поліцейський Андрій Захарук розповідає, що після розмови службові автомобілі декілька разів користувались послугами професійної автомийки. Десь там декілька днів автомобілі заїжджали на мийку, але це не є зручно абсолютно, тому що в денний час дуже тяжко виділити час для того, щоб помити службовий автомобіль, оскільки дуже багато викликів і дуже мало екіпажів. Начальник управління патрульної поліції в Івано-Франківській області Олег Костенко каже, що не зобов'язаний надавати патрульним договір на послуги мийки і чистки машин. Обслуговуванням машин займаються працівники транспортного відділу управління. Спільно з виконавцем ми розробили талони на мийку, затверджені нами і ними. І приїжджаючи на мийку, наш працівник дає талон визначеного зразка, автомобіль заїжджає і миється. Ми і намагаємося, щоб на мийки їздили працівники сектору транспортного забезпечення, які по своїм функціональним обов'язкам мають це робити, а не патрульні. Тендер на послуги мийки та чистки салонів патрульних автомобілів провели навесні 2018 року. Його організатор – департамент патрульної поліції України у Києві. Участь у торгах брали класик авто і ФОП «Тучак». Виграв тендер приватний підприємець Володимир Тучак, який працює керівником відділу запчастин у фірмі класик авто, розповідає аналітик антикорупційної платформи Остап Бринський. У них спільне приміщення, вони орендують однієї фірми, одне й те саме приміщення, тільки різні площі і за одною адресою Вовчинецька 225. Ну, фактично, це все якби свідчить про те, що вони могли попередньо домовитися про участь у цьому тендері. Конкуренція там була мінімальна, ніхто з учасників не понижував свою ставку початкову, як воно було на початку, так і закінчилося. Тобто ніхто, особливо якби класик авто, який програв, там фактично вони не дуже хотіли виграти. Аналітик антикорупційної платформи Остап Бринський каже, що згідно з укладеним договором, послуги мийки автомобілів та хімічної чистки салону автомобілів повинні надавати з 27 квітня до кінця 2018 року, тобто 8 місяців. Вони мали надати 348 раз послуги з миття машини і 31 послугу з хімчистки салону.
Вартість одного миття машини – 138 гривень. Ну, це десь середня ринкова, не найнижча ціна. Речник патрульної поліції в Івано-Франківській області Микола Гурак каже, що один патрульний екіпаж мав би скористатись послугами мийки машин приблизно один раз у місяць. Вартість, яка була закладена у тендері на мийки, поділити на вартість однієї мийки, поділити на 33 автомобілі, хоча зараз вже їх є 35, в управлінні патрульної поліції Івано-Франківської області, то виходить на одну машину приблизно 10 мийок в рік. Приватний підприємець Володимир Тучак, який мав надавати послуги мийки машин, від коментаря відмовився. Я не можу вам нічого коментувати, але дратує вже, чесно кажучи. Тетяна Куліковська, Роман Булелик, Назар Вінтонюк, Андрій Шостикевич, ЮА «Карпати». У студії працювала Діана Коржук. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:00. Хай вам щастить!